Сьогодні трагічна дата. Трагічна дата розстрілів, які були розпочаті режимом Януковича, беззбройних українців, що вийшли під прапорами Європейського Союзу за наше європейське майбутнє. Багато з тих, хто сидить за цим столом, разом боролися і були безпосередніми учасниками цих жахливих подій. Я прошу вшанувати хвилиною мовчання загиблих. Прошу сідати. І в нашій з вами спільній відповідальності довести все, задля чого 2 роки тому повстала країна, до того, щоб Україна реально змінилася. Це відповідальність всієї української влади. Слідувати ідеалам Майдану і боротися за наші цінності. Саме тому сьогодні парламент розглядає закони про запровадження безвізового режиму між Україною і Європейським Союзом. Саме тим Європейським Союзом, до якого ми прагнемо, саме тим Європейським Союзом, частиною якого повинна стати Україна. Підписана угода про політичну асоціацію. Як прем'єр я її підписував. Підписана угода про зону вільної торгівлі президентом України. Зараз необхідно завершити процедуру прийняття всіх законів для того, щоб громадяни країни отримали право безвізових поїздок до країн-членів Європейського Союзу. Я сподіваюся, що фракції парламенту, які формували демократичну коаліцію, які йшли на вибори в 2014 році під гаслами європейської інтеграції, виконають свої обіцянки перед українським народом. Повернуться невідкладно до парламенту і проголосують закони, які були підготовлені урядом і внесені президентом країни як першочергові для розгляду українським парламентом. Це про нашу відповідальність перед країною і перед людьми, про політичну відповідальність і про виконання тих зобов'язань, які кожна політична сила, що вважає себе демократичною, брала під час виборчої кампанії. І справа навіть зараз не в політичних гаслах. Це курс країни, який треба остаточно зробити незворотнім. І запровадження безвізового режиму – це ще одна цегла в великий європейський фундамент країни. В ім'я тих людей, які загинули на Майдані. І в ім'я мільйонів, які хочуть кращого майбутнього.